дорога Надвірнянська громада. Щиро вітаю вас від організації українських націоналістів, а поруч зі мною пан Іван Палагіцький, який є заступник голови Ради старішин організації українських націоналістів і голова громадської організації Українська головна визвольна рада. Звертаюся до вас в часі виборів як представник і голова організації українських націоналістів з тим, щоб ви, шановна Надвірнянська громада, підтримали на голову об'єднаної територіальної громади пана Зіновія Андрійовича. Організація українських націоналістів закликає вас підтримати саме пана Зіновія. І робимо ми це не тільки від свого імені, а від імені тих багатьох наших побратимів, серед яких і така особа, як Ілля Сливінський. Це найстарший на території Івано-Франківської міської ради ветеран УМІ УПА, йому вже 95-й рік, 12-та дитина в сім'ї, яка вся сім'я загинула за Україну, який пережив розстріл, якому пан Зіновій Андрійович дуже багато поміг ліками. І, власне, завдяки цим меценатам пан Ілля, який є фактично кіборг, і, знаєте, як кіборги Донецького аеропорту, якого пана Іллі прострілена голова, прострілена нога, чудом він живий, і допомагають йому депутати, правда, не всі хочуть допомогти, але ми дуже цінуємо ту допомогу, яку пан Андрійович дає і на видання книжок. Він то не афішує. Він просив не казати, але я скажу, знаєте, бо треба за добрі справи мусить хтось казати. Знаєте, ще кажуть так, що добро має бути з кулаками. Тому ми просимо вас, будьте, шановні надвірнянці, бойові люди. Не підтримуйте всяку політичну шпану і всяку дрібнуту. Підтримуйте таку людину, яка буде вам опорою. І оцей славний Бандерівський край, Надвірнянщина, де була ця найбільша боротьба організації українських націоналістів, української повстанської армії, проти більшовиків, проти московських окупантів, він повинен зробити гідний вибір. І цей вибір – це є Зіновій Андрійович. І ще одне на самий кінець. Знаєте, зараз одні кажуть, треба зі зброєю в руках. Ваш бюлетень 25 жовтня – це ваша зброя. І щоб ви з цієї зброї стрілили по зрадниках, по ворогах, по брехунах, щоб той постріл був гучний, ви маєте проголосувати на голову об'єднаної територіальної громади за Зіновій Андрійович. А зараз ще кілька слів можу сказати пана Івана у підтримку кандидата. Як учасник бойових дій УНУПА з Івано-Франківська теж підтримую Андрійовича. От. І краще того, приєднуюсь до слів, який сказав тільки що, значить, пан Віталій, краще не скаже, значить, щоб дійсно його підтримати, бо він є достойним кандидатом на цю посаду. Дякую за увагу. На самий кінець, що організація українських націоналістів, вона проводить на Покрову великий збір. Будуть присутні дуже поважні люди, будуть присутні представники діаспори. Я думаю, що будуть люди з родини Степана Бандери. І ми оголосимо теж про підтримку пана Андрійовича і інших тих осіб, яких ми підтримуємо на інших голів об'єднаних територіальних громад. Отже, борімося, поборемо, нам Бог допомагає. Слава Україні! Героям слава!